Хмельничанка Наталя народила двійню – двох хлопчиків ввечері 26 лютого, у другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз вже, слава Богу, вже ходжу. Вчора ще не могла ходити, тільки сідати. Я переживала, дійсно, переживала. Важко було, бо зараз такий час, і переживала, щоб двоє дітей, щоб, дав Бог, благополучно родити. Але, слава Богу, я скажу, що дякувати Богу, обійшлося, все добре і не варто переживати. Про сигнали тривоги, які лунали вчора, згадують. Нас швидко евакували, ми зразу в цей підвал. Діток медсестра допомагала чоловік одну дитинку і другу медсестра брала. Візочку завозили жінку, бо її ще вчора не можна було підніматися. Медична директорка Хмельницького міського перинатального центру Ірина Корлюк каже, наразі працюють у штатному режимі. Ми приймаємо породіль, приймаємо вагітних. Єдине, що змінилося, це те, що ми зупинили планові операції, зупинили планові прийоми, профілактичні прийоми. Ті, хто потребують лікування, вони звертаються до нас, ми госпіталізовуємо і, в принципі, вони знаходяться в нас в перинатальному центрі. За словами Ірини Королюк, медичного персоналу та ліків вистачає. Вони настільки швидко згуртувалися, ми швидко організувалися, нас всі на робочому місці, всі працюють. Немає взагалі ніякої проблеми, тобто немає такого, що немає лікарів, навпаки, багато. Всі є, всі на робочих місцях. Якщо ми говоримо про пологи, про кесарські розтини, про лікування вагітних, так, їх вистачає, вони є в загальній кількості, у нас є кровозупинні. Для тих, хто перебуває у пологовому залі, є окремий вхід в укриття. Всього у перинатальному центрі є три входи. У нас є по відділенням, кожне відділення чітко знає, куди він спускається. І коли він спускається? Ліфт працює тільки для реанімації, яка знаходиться на п'ятому поверсі. Пологи приймаються на першому поверсі для того, щоб було швидше пройти туди. В бомбосховищі є кімната реанімаційна, це для новонароджених дітей, іменно відділення інтенсивної терапії новонароджених. Є кімната, де є ліжка, там розміщуються або патологія жінки, яким потрібно лежати, тобто лежачі, або там розміщуються жінки з дітьми. Є кімната, де ми зберігаємо воду і харчування. Про сигнал тривоги додатково оповіщує черговий лікар та перевіряє, чи усі спустилися в укриття. Перший раз це було якось не так згуртовано, як зараз. Я вдячна чоловікам, які перебувають з мамами, тому що партнерські в нас так і продовжуються. Вони є нам велика допомога. Це чоловіки, які беруть дітей, які допомагають жінкам, допомагають медичному персоналу. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.